У разі спроб захоплення райвідділів одеська міліція використовуватиме зброю. Про це повідомив напередодні новопризначений начальник обласного управління внутрішніх справ Іван Катеринчук. За його словами, спочатку зроблять попереджувані постріли, як того вимагає закон, ну а потім, якщо знадобиться, стрілятимуть на поразку. Нагадаю, в неділю штурм одеського управління міліції закінчився звільненням затриманих за безлади 2 травня. На прес-конференції Катеринчук також розповів, серед затриманих представники обох таборів, як Майдану, так і антимайдану. А заступник міністра внутрішніх справ Сергій Чеботар додав, тепер в Одесі наведуть лад. Хотів би сказати, що це ще не кінець. Я думаю, що в ближайші часи, дні ви ще узнаєте о некоторих ще резонансних задержаннях, які будуть призвинені в Одесі.